Доброго дня, це Яна із зробисама.com.ua, і ви дивитесь відеорубрику «Листівка щомісяця». У цьому записі, у цьому відео я спробую показати вам процес виготовлення листівки до дня народження. Для цієї роботи я використовуватиму картон від My Mind's Eye, ось цей аркуш, що має таку собі текстуру або зображення під дерево. Я також використаю декілька ножів від Spellbinders та штампи від Mama Elephant. Як бачите, я вже підготувала основу, заготовку для листівки. Вона у мене виготовлена із білого преміум картону від DoveCraft. Вона стандартного розміру 4,1/4 дюйма на 5,5 дюймів. Це приблизно 11x14 см. І зараз я наклею двосторонній скотч по периметру і, як бачите, наклею маленький шматочок скотчу по центру. Спершу я знімаю захисну смужку із того шматочка, що розташований по центру. Це допомагає мені рівніше наклеїти папір і впевнитися, що він розташований точно там, де потрібно. Якщо ж я зніму захисну смужку із усіх смужок скотчу одночасно, я можу помилитися і наклеїти папір не точно, і в такому випадку його буде тяжко дуже відірвати і переклеїти. А якщо наклеїти, якщо спершу зняти захисну смужку із центрального елементу, то віддерти такий невеличкий шматочок набагато легше. І далі я переходжу до вирізання елементу на машинці. Я використовую машинку Artisan Explorer. Я її страшенно люблю за те, що вона маленька і компактна. Вона вміщається на моєму столі і зовсім не займає багато місця. Тобто, на відміну від машинки Grand Calibur, яку я теж часто використовую, але у мене вона стоїть на підлозі, машинка Artisan Explorer стоїть на столі і не займає зовсім багато місця. Отже, для того, щоб вирізати ось ці елементи, я використовую ножі. Це прямокутник, це ніж із набору Card Creator для більших листівок, для листівок формату 5x7. Я згодом дам посилання на нього. А також ось такий рваний бордюр із ножів, якщо я не помиляюся, від Becky Flag. Взагалі у Spellbinders є вже готовий такий ніж, який вирізає ось такий ніби як записник, ніби як зошит, аркуш із зошита із рваним краєм, власне кажучи, не із рваним краєм. Тому для цієї листівки я підібрала інший ніж, який робить ось цей, власне кажучи, ірваний край. Тобто я могла використати вже готовий ніж, але мені захотілося іншого краю, тому я скористалася двома ножами і поєднала їх між собою. І також використала заокруглювач кутів для того, щоб заокруглити кути у своїй заготовочці, та голочкою проколола отвори, щоб зробити цей аркуш більш реалістичним. Далі я переходжу до штампування і використовую шматочок паперу від My Mind's Eye із цими дошками. Також використовую штамп, друкарську машинку від Mama Elephant і роблю гарячий ембосінг, використовуючи білу пудру від Stampendos, це біла дрібна пудра, і прозоре чорнило для гарячого ембосінгу від DoveCraft. Зараз я розплавлю пудру і аналогічним чином, проте вже на акварельному картоні, виштампую аркуші, так би мовити, офісні аркуші, які також є у цьому наборі. Для того, щоб додати тіні і розмалювати трішечки ці виштамповані зображення, власне кажучи, ці аркуші, я використаю нові для мене маркери Chromatics від American Crafts. Це маркери на зразок маркерів Copic, тобто це є алкогольні маркери, які чудово змішуються між собою. І я використовую два маркери. Я використовую сірий і прозорий маркер для того, щоб розмити цей сірий. Спершу я наношу прозорий маркер, тобто я змочую поверхню, далі я розмальовую сірим і потім знову проходжуся поверху прозорим для того, щоб розташувати колір і зробити його не таким насиченим і зробити такий плавний перехід кольору від темнішого до світлішого та, власне кажучи, зімітувати тінь. Ось тут зараз на аркуші видно, що колір мокрий, але згодом аркуш просохне, і воно буде виглядати, ця тінь буде виглядати трішечки гарніше. Як бачите, я вставила аркуш у свою друкарську машинку, для цього я просто зробила надріз у ній, і вставила туди аркуш і підклеїла його клеєм. Щоб наклеїти друкарську машинку на свій вирізаний на машинці елемент, я використовую двосторонні об'ємні клеєві квадратики для DoveCraft, і таким чином додаю своїй листівочці трішки об'єму. Знову ж таки, повертаюся до маркерів Chromatics для того, щоб намалювати тінь, і зробити цей елемент ще більш таким реалістичним. Тобто, знову ж таки, додаю спершу прозорий, потім кольоровий, потім знову прозорий. І наклею цей вирізаний елемент на свою заготовочку, використовуючи двосторонню об'ємну стрічку. Далі я використала фетр від DoveCraft, наклеїла його на шматочок картону, і зараз за допомогою ножів від Spellbinders виріжу дві цифри, тобто виріжу 25, так би мовити, цифру святкування дня народження. Я також доповнила свою листівку декоративними мальованими цятками від My Mind's Eye і доповнила її ось такими от
літерами, тобто цифрами від My Mind's Eye.